Рішення Стокгольмського арбітражу у суперечці між «Газпромом» і «Нафтогазом» стало несподіванкою, у тому числі для експертів у Європі. Вони вважають, що це перемога Києва, але також кінець доби політичних та бізнес-еліт, які наживали статки і заробляли вплив на газових контрактах з Росією. Мало хто очікував, що Україна виграє справу. «Газпром» подав позов і був досить впевнений у своїй позиції. Це велика приємна несподіванка для України, що вона не має сплачувати кошти і думати, як покрити потенційні претензії. Цей історичний вердикт, переконаний Еш, сприятиме рівновазі між «Газпромом» та споживачами російського газу. Хоча це і на користь Європі, він не вважає рішення політично вмотивованим, адже ухвалювалося воно на підставі економічних та правових аспектів. З цим згоден і експерт Центру Разумкова Володимир Омельченко. Вердикт арбітражу, на його думку, перевів питання закупівель російського блакитного палива з політичної в економічну площину. Це для України надзвичайно вигідно, коли ціна на природний газ залежить не від політичних аспектів, а від чисто ринкових. Таким чином і ламаються і корупційні механізми, тобто які існували між можновладцями України і Росії. Ще один такий важель впливу Росії на Україну, фактично він зникає. Від цього рішення, на його думку, виграють також пересічні українці. Адже рішення на користь «Газпрому» лягло би важким тягарем і на них. Йдеться про десятки мільярдів доларів, які залишаться в українському бюджеті. Конкретні суми компенсації за позовом судді в Стокгольмі мають оголосити приблизно за 2 місяці. Утім, вже нинішня ухвала вкотре засвідчила, що Київ здатен протистояти економічній та політичній експансії Кремля.